Ви, як водій автомобіля, маєте право розвернутися. Правильний варіант 3. На дорозі по одній смузі в кожному напрямку за відсутності заборонених знаків та суцільної лінії дорожньої розмітки. Нам забороняється виконувати розворот на мостах, естакадах, шляхопроводах, під ними та у тунелях. Дозволяється виконати розворот, якщо у нас буде по одній смузі в кожного напрямку, при цьому у нас буде переривчаста лінія дорожньої розмітки, яка не забороняє виконувати лівий розворот. Завчасно ми маємо включити лівий показчик повороту, зайняти крайнє ліве положення на проїзній частині, пропустити зустрічні транспортні засоби і після чого можемо виконати маневр.